Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фарма». Кого можуть виставити замість Байдена від демократів, на вашу думку? Станом на сьогодні, звичайно, найперше потрібно рішення самого Джо Байдена зняти з перегонів, але, звичайно, відбуваються дуже серйозні заміри, власне, наступника. Поки що станом на сьогодні першість в цих таких десь онлайн перегонах, десь не онлайн, але поки що здобуває Камала Харріс, нинішня віце-президентка Сполучених Штатів. І, як ми пам'ятаємо, її і обирали, до речі, ще в 2020 році як певний план Б, у зв'язку з віком нинішнього президента Сполучених Штатів. І вона, до речі, свого часу, там короткий період, навіть і була виконуючою обов'язки президента США. Але є багато і скептиків щодо цього вибору, тому що багато хто каже про недостатню харизматичність, що вона не зможе довкола себе об'єднати достатню кількість, і загалом демократів, і електорат з так званого болота. На другій позиції йде Мішель Обама, тому що доволі яскрава постать, яка має і медійну розкрутку, і за часів президентства Обами, яка доволі непогано себе зарекомендувала в якості першої леді. І попри те, що Мішель Обама не говорила про свої президентські амбіції, її перманентно вставляли в різну соціологію. І, в принципі, дійсно показує, що певний потенціал цього вибору є. Але водночас я, наприклад, не розумітиму демократів з цим вибором з тієї точки зору, що це буде певний козир навіть для Трампа, який, згадаємо, під час першої президентської кампанії, точніше кажучи, виборчої кампанії, дуже сильно опанував тоді Бараку Обамі. Йому буде легше дійсно опанувати саме Мішель Обамі. На третій позиції це губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом. І тут ситуація дійсно цікава, тому що позиції його поки що не стійкі. Є дійсно багато ще кандидатур, але тим не менш фактично десь з грудня місяця минулого року він проводив доволі активну кампанію не просто підтримки Байдена, а з такими натяками, що він у разі чого може перехопити власне цю естафету. Загалом, насправді, зараз, як показує соціологія, кого б не виставили демократи проти Трампа, молодого саме кандидата замість Байдена, в принципі, дійсно хороші шанси на перемогу набагато більші, ніж якщо Трамп буде боротися безпосередньо проти Байдена. Зрозуміло. Окей, тоді наступне питання. Ми бачили, що Трамп оголосив свою другу людину в Сполучених Штатах, якщо він стане президентом. Це пан Джей Ді Венс. Він же вже зараз висловлювався з приводу справи Української православної церкви Московського патріархату в Україні і висловлював своє, якщо не обурення, але опонував думці українського естеблішменту, який все ж таки готовий побороти цю організацію, яка за великим рахунком є таким продовженням ФСБ в Україні. Що означає і навіщо Венс це робить, хоча він ще не здобув ніякої посади, навіщо він веде таку риторику? Ми маємо усвідомлювати, що насправді Венс є таким щирим євангелістом. І коли в Україні у нас говорять про вплив Російської православної церкви з точки зору національної безпеки, то в цей момент фактично за гроші Новинського на Заході була розгорнута потужна лобійська адвокаційна кампанія, де, власне, це подавали як нібито
нібито гоніння проти однієї з християнських конфесій. Саме тому Америка, де сьогодні активно розвивається саме християнський націоналізм, дійсно багато хто вважає події в Україні саме релігійним протистоянням, що в корені невірно, але це факт. І, в принципі, це якраз питання сьогодні загалом до представників різних християнських конфесій в Україні, які мають хороші контакти з тими ж самими Сполученими Штатами, ну це можна там і баптисти, і евангелісти, і різні там інші конфесії, там і католики, для того, щоб доводити дійсно правду, що у нас відбувається. Зверну вашу увагу, що саме по християнській лінії свого часу нам вдалося переконати Майка Джонсона змінити свою точку зору щодо України після спілкування з українцем одеситом, який, на жаль, втратив свою родину після обстрілів Російської Федерації. І це якраз показує, що доведеться тяжко, але боротися за зміну власне трактування цих подій. І щодо Венса, власне, я думаю, що в принципі потенціал для цього присутній. Венс, те, що він говорив про Україну і писав статті, дійсно доволі україноскептичні, вони не виходили жодним чином за рамки загально трампівської риторики, те, що робили трампісти. Я, чесно кажучи, станом на сьогодні не відчуваю, що він є ідеологічним трампістом. Я думаю, що більше тут схоже на хорошу роботу, загалом з і цільовою аудиторією, і знову ж таки Венс, якщо Трамп переможе, він все-таки буде більше займатися внутрішньою політикою, а за зовнішню, нагадую, що відповідальний більше Держдеп, відповідно, і держсекретар. І щоб вже повністю закрити оце питання по церквах, якщо можна коротко, не міг Венс не знати про ситуацію з так називаємою Російською православною церков'ю за границею, коли ФБР розсилало просто попередження, що ось вона отримала вплив московського патріархату, вона тепер підпорядкована йому і відбувається вербування людей. Не міг він цього не знати. І там йшлося про московський патріархат. Як це можна розцінити? Чи може це бути підігравання все ж таки Кремлю? Я не можу там констатувати чи деконстатувати, чи знав це Венс чи ні, але, звичайно, якщо до нього доводили відповідну інформацію і вона не змінила його точку зору, то, звичайно, це викликає велику, скажімо так, велику небезпеку, тому що, знову ж таки, подивіться на реакцію зараз і росіян, і того ж Лаврова, який просто від часу стрибав на прес-конференції, коли відповідав по Венсу, і загалом російська пропаганда навіть більше святкувала цей вибір, ніж загалом балотування Трампа від республіканської партії. Тому, звичайно, за цим питанням треба далі дивитися, але поки що станом на сьогодні, я думаю, що нам головне не спалити канали комунікації, але певні нотки, дійсно, вони викликають стурбованість. Пане Ігоре, дякуємо вам за роз'яснення. Я хочу ще почути вашу думку ось з такого приводу. Це в контексті того, що є інформація, що сьогодні має відбутися телефонна розмова Володимира Зеленського з Трампом. А напередодні, кілька днів тому, стає відомо про те, що кум Путіна і підозрюваний у держзраді України колишній народний депутат Медведчук написав листа до Трампа, в якому звинувачує Україну у замаху на його життя. Мовляв, у цій ситуації є суто український слід, тому що Трамп неодноразово заявляв про те, що він готовий припиняти цю війну, а Володимиру Зеленському це зараз не потрібно. Як думаєте, це може бути якось взаємопов'язано? І взагалі, що можете сказати з приводу цього абсурдного листа, який чомусь Медведєв написав самому Трампу? Медведчук. Був тоді біля пляшки. Медведєв може щось у себе в Телеграмі написати на цей рахунок. Але, знову ж таки, ми зараз бачимо непоодинокі намагання російських і проросійських сил вкласти в голову Трампу російське бачення відповідно війни проти України і як її нібито потрібно завершувати під обгорткою так званого миру. Це і лист Медведчука, який намагається відповідно викликати у Трампа
негативні емоції безпосередньо до України. А ми розуміємо, що такі емоції цілком історично можуть бути. І пам'ятаємо і тему з імпічментом Трампу свого часу. І під час першої каденції тема України теж дуже активно піднімалася. Ну і плюс можна ж згадати і візит Орбана, де я думаю, що йшло намагання якраз вкласти ті самі наративи в проросійському ключі. Але я думаю, що телефонний дзвінок відповідно між Зеленським і Трампом, він відбудеться не через лист Медведчука, а через нещодавній візит Бориса Джонсона до Трампа, де вони спілкувалися щодо України. Я абсолютно переконаний, що власне, цей телефонний дзвінок, це є наслідком потужної роботи якраз адвокаційної, проукраїнської стосовно Трампа, і Трампу довели власне позицію, яка може відрізнятися і відрізняється точно від того, що йому намагаються внести проросійські сили. Тому я думаю, що цей шанс ми маємо використати максимально. І я переконаний, що президент Зеленський саме так і зробить. І також цікавий момент на підтвердження цієї думки, що дзвінок відбудеться саме в момент, коли президент Зеленський перебуває у Великій Британії. Тобто, по суті, на тій землі, яка народила так багато адвокатів в Україні, світових адвокатів мається на увазі. Абсолютно. До речі, згадали розмову Зеленського з Трампом, але ж ми знаємо, що розмови Зеленського з Трампом – це історія давня. Ще, ми пам'ятаємо, були розмови, які могли навіть підірвати дипломатію з майбутнім президентом Байденом. Це були розмови щодо сина Байдена. Чи при цих поворотах, при цих лабіринтах дипломатії, чи не побачимо все ж таки певної позитивної емоції від Трампа до Зеленського зараз? Ну, я нагадаю слова Трампа, сказані буквально нещодавно, коли він щодо Зеленського сказав «I like this guy», тобто йому Зеленський подобається. Він, правда, потім це трошечки в він найкращий продавець, що продавець, що приїжджає в Сполучені Штати, бере 60 мільярдів і їде назад. Але ж знову ж таки, це ж слова позитивні від Трампа загалом. Тобто я думаю, що насправді Трамп, він в багатьох речах може бути і прагматиком. Тобто, з однієї сторони, звичайно, Україна не дала можливості розгорнути оцю кампанію в руслі борізми Хантера Байдена, але з іншої точки зору Україна і не підкидала вогонь під час теми імпічменту Трампу. Тому ми показали, що ми можемо триматись і підтримувати оцей двопартійний зв'язок, і підтримувати цей важливий нейтралітет щодо внутрішньоамериканських справ, попри те, наскільки Україну як об'єкт втягують у цю битву. Тому я думаю, що насправді в цьому моменті ми можемо навіть мати більше позитиву. Знову ж таки, Трамп не спілкувався з Зеленським зразка 2024 року. І ми розуміємо, що багато змін у нашого президента. Тому я думаю, що і Трампу самому буде цікаво провести цю розмову. І знову ж таки, зважаючи, що контекст України все рівно, хочемо чи ні, він використовується і далі в президентській кампанії. І більше того, якщо говорити про зміни персон, то можна згадати, що і син Дональда Трампа, Дональд Трамп-молодший, сказав, що після цього нападу батько помінявся. Так, він сказав, що він дуже змінився. Дуже змінився. Не сказав, в який бік, але ми можемо підозрювати, що він почав глибше думати про наслідки і взагалі про ситуацію і про те, що залишиться після нього, після його політичної діяльності. Дякуємо вам, пане Ігоре, що знайшли час на розмову. Світла вам в хату, як то кажуть зараз. І, звісно ж, побачимось на наступних ефірах.